На жаль, майже всі точки знаходяться на граничній відстані роботи артилерії. А якщо ми будемо брати плюс-мінус 500 метрів на максимальній дальності, то ми повинні розуміти, що це призведе до жахливих наслідків, і ми будемо нічим не краще саме терористів. Але якщо брати використання таких могутніх засобів, як точка У, то там є певна ситуація щодо точності влучання. Тому якщо ми будемо застосовувати точку У, це, да, ефективно, але ми також будемо дуже сильно ризикувати, і командування дуже обережно застосовує надмогутню зброю. Тобто в даному випадку не вистачає саме високоточної зброї, так, яка могла б... Я хочу запевнити, що зараз ведеться дуже кропітка робота, і всі необхідні відомства вже працюють над тим, щоб значно відновити наш потенціал, і ми підвищуємо нашу обороноздатність країни майже щодня.